У Новій Каховці з'явиться будинок футболу та планується реконструкція стадіону «Енергія» за кошти Державного фонду регіонального розвитку. За допомогою і колишнього губернатора Козир Сергійовича, в першу чергу депутатів обласної ради двох Рпілєвських, батька і сина Едуарда Вікторовича і Даніла Едуардовича, а також депутата обласної ради Хвастова Віталія Володимировича, на сьогоднішній день є проєкт, який оплатили ці меценати, є проєкт на 85 мільйонів на капітальний ремонт, будівництво енергії Нової Каховки, тому що Таврія-Сімферополь стала невід'ємною частиною Мар'янівки і Нової Каховки. І якщо ми намічаємо підвищення у цієї команди у першій лізі, то обов'язково потрібно бути стадіон з відповідної інфраструктури, і це повинні розуміти всі. Це не належить цей проект Нові Каховці, він належить всій Херсонській області, всій Україні, бо це Таврія, Сімферополь. Стадіон «Енергія» має 12 гектарів, вже відновлено спортивний майданчик «Дніпро», нині проходить реконструкція багатофункціонального майданчика, а в 2021 році зроблено проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію всього стадіону «Енергія». По проєкту реконструкція повністю цього приміщення буде, що ви бачимо, де роздягальні, віп-ложе для журналістів, ложе. Все згідно нормативних документів. Потім всі місця будуть перебрані, реконструїровані, зроблено під навіси поставлені, бігові дорожки приведені в норми, ті, які для легкої атлетики будуть. Газон ми, проєкт, зробили під прем'єр-лігу з підігрівом, з паливом автоматичним, з усім. Ці всі плани, вони будуть виконані. Щоб були болівальники на цьому стадіоні, щоб тут проходили красиві ігри, матчі і по легкій атлетиці, і по футболу, і по боксу, кікбоксингу, баскетбольним, щоб стадіон працював в повному обсязі. І саме головне, щоб для людей. Спорт – це виховання особистості з дитинства. Без футбола, без спорту не будуть ні больниць, ні школ, нічого. Нова Каховка на спорт, сам город виділяє на спорт всього города 17 мільйонів. Це ні одного ОТГ не виділяє ні копійки на спорт, вони як прочерк там, де спорт стоїть. От о чому говориться, що треба. А заїжджає сюди, ми бачимо, а спорт же теж дає своє. І болезні не то, і олімпійські чемпіони тут. Нова Каховка – це центр спортивного життя Херсонщини, тому облаштування спортивних об'єктів та будівництво нових, таких як центр олімпійських видів спорту H2O, важливо, якщо ми думаємо про майбутнє громад та України.